Закарпатському хосту виповнилось 927 років. Традиційно свій день народження відзначав у колі рідних та друзів. Місцеві пишаються містом, його досягненнями і не стримують емоцій, коли говорять про нього. Я його, звісно, люблю. Дуже багато зроблено в нього. У ньому дуже гарне стало, особливо в тому році, в цьому році. Дуже гарне, красиве, миле. Щастя, здоров'я всім. Всього хорошого. Ми пишаємося містом, тому що воно має славну історію. У нас є такі родзинки, як Долина Нарцисів, унікальний Хуський замок. То я хочу, щоб наше місто стало туристичною мекою. Щоб наше місто і надалі розцвітало так, як воно розцвіло на сьогоднішній день. У день святкування річниці на головній площі місто було доволі людно. Тут працювали торгівельні, експозиційні та екологічні намети. Ярмарок не залежав байдужим нікого, а ще можна було побачити виставку декоративно-прикладного мистецтва, сувенірної продукції та художніх полотен народних умільців і дітей. На сцені виступали і місцеві таланти. Цінуємо це наше місто, місто Хуст. Ми цінуємо, що тут проживають багатонаціональні громади, скільки тут конфесій. Значить, раз існують багато конфесій, значить тут є злагода, мир. Дійсно, сьогодні ми святкуємо чергову річницю дня заснування нашого міста Хуста. І мені сьогодні приємно, що під'їхало ряд наших керівників з міст побратимів. Це Угорщина, місто Нюрбатор, це Румунія, Сегета. Це Сніна з Австрії, з Німеччини. У рамках відзначення 927-річчя Хуста відбувся і святковий концерт. Патріотично налаштовані вихованці влаштували флешмоб, до якого долучився кожен охочий. Далі офіційна церемонія нагородження хустян відкрив свято міський голова. Поважні гості теж долучились до привітань, в тому числі й уродженці міста. Сьогоднішнє свято проходить у унікальний момент. Ви знаєте, що на минулому тижні Україна отримала безвіз, Рада Європи ухвалили безвізовий режим для усієї України. Я думаю, що це історичний момент і Богом дано те, що ми з вами творимо цю історію. Привітання вам від славного міста Ужгород. Ви бачили, як місто динамічно розвивається і працює. Це завдячуючи праці щоденному труду сотень ваших земляків. Тут знаменіша густина, яке мігато обговорювало саджувало. Велике вам вітання від угорського Нюрбатору. Дуже приємно бачити стільки людей і стільки посмішок. Знаєте, приємно й те, що за останні роки спостерігаються і позитивні зміни у Хусті. Ми переконані, якщо ж надалі так і буде, то вже зовсім скоро місто стане ближче до Європи. Дорогі жителі міста Хуст, дорогі наші побратими Сігету і Хуста, я вам передаю привіт від всіх меншин, румунів, угорців, українців, які проживають в Сігеті. Вітаю вас і передусім з тим, що завдяки спільним зусиллям вдалося зробити ваше місто гарним. Я вперше тут і я приємно здивована. Дорогі хустяни, для мене велика честь ваша честь сьогодні побувати в вашому прекрасному городі і в місті отметить ваш праздник. Тож щирих слів, приємних сюрпризів, музики та веселощів у день міста було чимало, проте найголовніше, що цей день став визначним для кожного, адже містяни розпочали нову сторінку в історичному літописі рідного Хуста.